Перший патріотичний мурал з'явився у Новоархангельську. Стінопис створили двоє місцевих жителів та переселенка з Харкова. Згуртував команду автор ідеї – художник Олег Дерев'янко. До Нового року працював в Києві, дуже вдохновився там муралами, дуже багато муралів. І хотів дуже давно вже хотів по типу щось в Новоархангельську, але так як у нас є і молодь, і старше покоління, хотілося б якось, щоб усім сподобалося. Вже під час війни митець вирішив, зараз саме час для втілення цієї ідеї. Швидко знайшлися і дві помічниці. Одна з них – переселенка із Харкова. У Новоархангельськ Валерія Гамалей приїхала на початку війни. Мені здається, що тут, в Новоархангельську, в мене все випадково, бо це для мене хобі – малювання. Да? А як ми познайомились з головним мистецтвом, якось познайомились, да? І от тут, да. Я трохи прийняла участь, трохи допомагала. Третя авторка малюнку – місцева жителька Анастасія Перехрест. Каже, за основу сюжету взяли місцеві краєвиди – квітучі схили та річку Синюху. Google, Pinterest, шукали ідеї, шукали символи. Ті самі квіти, навіть та сама вишиванка щось означають. Це дуже круто. Місце для малюнку обрали швидко – задня стіна господарчої будівлі селищної ради. Вона саме виходить на площу, де вдень проходить багато людей, а ввечері збирається молодь. Особливо повз малюнок не могли прийти діти. Вони всі хотіли малювати діти, вони всі сфотографувалися з пензликом, і кожна дитина намалювала по одній травинці, і так вийшло в нас, да, спільна праця. Найбільше команда зосередилася над образом дівчини, що одягнена у вишиванку та має квітучий вінок на голові. Навіть із давніх давен вважалося, що вінок на голові – це символ родючості. Автор ідеї каже, до осені їхня команда планує продовжити малюнок на стіні праворуч. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.